є там декілька критеріїв, за якими буде обраний той переможець. Це повинен бути сформований артист, нести якийсь меседж, він повинен гарно співати, гарно виглядати і взагалі входити в контекст українського шоу-бізнесу. Все минуле залишить, куди на те, що нам далі робити, як залишити все, що так болить. Я знаю те, що нам щасливо жити. Сказати, що це дуже зручно, то неправда. Це, да, це буде неправда, але... Це впливає на сімейні відносини. Так, але насправді... Це класно, тому що все ж таки круто, коли ти щось робиш з кимось близьким, з кимось рідним. Так хоч я в сонце, запалимо небо, проміння, обійме мільйон людей. Дану пісню написав я із своєю старшою рідною сестрою Юля Діброва. Вона написала текст цієї пісні, я написав музику, зробив аранжування. Правда чула більше, ніж казок, здавалось ночі неосяжними, не заважали спокою думки. Підіймаю вгору погляд, залишаю вірний погляд. Це дуже активна музика з таким класним бітком. Це завжди танцювальна музика, але та, яка несе якусь ідею. В цьому році це цікавіше, ніж було в минулому. Реально кожен якийсь конкурсант, кожен цікавим по-своєму. І я ще не знаю, скільки ми часу проведемо, щоб їх обрати. Я думаю, в нас тут будуть просто запеклі баталії.